І знову доброго вечора, кажу усім глядачам нашого каналу. У прямому ефірі програма «Тема дня». З 27 вересня правила парковки транспортних засобів для українців зміняться. Відповідний закон України був опублікований в газеті «Голос України» 31 березня 2018 року. Документ набуває чинності через 180 днів з моменту опублікування. Відтак, 27 вересня вже незабаром чекаємо, що зміни будуть втілені вже в роботу. Отож, що потрібно знати водіям та пішоходам, запитаємо Руслана Хом'яка, начальника відділу адмінпрактики управління патрульної поліції у Тернопільській області. Кажу вам доброго вечора. Добрий вечір. Ну, тож, власне, скажіть, що маємо на сьогодні? Тому що правила паркування, так, напевно, найбільше порушують саме в обласному центрі. І немає, та в місті, і немає де зупинитися, буває час пік. Чи є справді проблеми і чи потребували діючі закони певних змін, видозмінень, скажімо так? Проблеми в місті є, тому що немає в місті самих місць для паркування, дуже мало. І крім самих місць для паркування, скажімо, дуже низька культура самих водіїв в паркуванні. Тому що можна знайти місце за 50 метрів від того місця, де йому потрібно зупинитися, але водії цим нехтують і зупиняються там, де вони бажають зупинятися. Якщо взяти по адмінвідповідальності, на даний час за порушення правил зупинки стоянки в нас передбачена відповідальність частиною 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідальність за це 255 гривень. І якщо транспортний засіб суттєво перешкоджає дорожньому руху, тоді штраф вже є 510 гривень, але в такому випадку дозволяється евакуйовувати транспортні засоби, які перешкоджають дорожньому руху або суттєво перешкоджають. Це ми говоримо про те, що є на сьогодні. Так. Ну, далі будемо говорити про те конкретніше, що є і як буде змінено, але наразі скільки протоколів приблизно складають патрульні, якщо ми можемо сказати, в день за неправильне паркування, чи в місяць, яка у вас виявляється? Приблизно зараз в день 10 порушень виявляють за порушення правил паркування, але є проблема з тим, що зараз мало екіпажів в місті самому обслуговують виклики, тому не дуже багато часу інспекторам залишається для того, щоб виявляти якісь банальні правила паркування, тому що є більш важливі речі на сьогоднішній день. І крім цього, ми обслуговуємо всю область, через те не вистачає кількості екіпажів, щоб достатньо було для самого міста. Ну, вже прочитавши закон, я знаю, що будуть додаткові штатні одиниці, про які ми потім поговоримо, які будуть допомагати вам відстежувати і притягувати до відповідальності автомобілістів, які неправильно паркуються. Але спершу послухаємо думку водіїв, що вони кажуть з приводу того, яке діюче законодавство, і з приводу нового законодавства, яке буде вступати в дію. Ми, власне, запитали керівника обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан». Давайте почуємо. Недосконалість законодавства, коли можна притягнути відповідальність водія тільки тоді, коли патрульний поліцейський напряму це побачив і може довести, що ця людина припаркувалась. Тому що є в правилах дорожнього руху така лазейка, яка дозволяє на сьогоднішній день уникнути, скажімо, від нахального паркування відповідальності адміністративної. Тому це давним-давно треба було змінити. І, слава Богу, там хтось мудрий додумався, що нарешті внести зміни в правила дорожнього руху і підвищити штрафи. Тому що більше і більше стає машин, а паркувальних місць немає. Це має бути, знову ж таки, завжди говорю, що не може бути тільки залежати від водія, від міської влади, яка повинна зробити більше паркувальних місць. Чи платних, чи безкоштовних – це вже інше питання. Але все одно це треба вирішувати. Крім культури паркування, ми ще й повинні розуміти, що зараз, коли при цьому підписаному законі, який президент підписав, який війде в силу, там, я не пам'ятаю, 180 днів, і ми вже будемо його мати, відколи проголосувала Верховна Рада, то там будуть важелі, тому що там вже буде, як і зараз, тобто, напряму спілкування з патрульним, але будуть ще введені від місцевого самоврядування інспектори по паркуванню, які будуть мати можливість виписувати штраф
і залишати платіжку, чи там, скажімо, хай буде це корішок квитанції, що складений штраф на лобовому склі автомобіля. І третій такий варіант розглядався, і він прийнятий в цьому законі, що відео і фотофіксація. Щоправда, також ці мають робити не просто там люди, активісти чи ще хтось, а все-таки оці інспектори з паркування, які повинні за півроку, по-моєму, якщо я не помиляюся, міська влада і місцеве самоврядування ввести цих інспекторів. На жаль, я думаю, що його в них вистачить півроку. Ну, але вже коли введуть, тоді введуть. Є велика проблема з тим, що будуть виписувати штрафи на власника автомобіля. Не тому, що там, ну, власник, я розумію, що він може зрозуміти, хто, але є в нас багато машин на, називається, на польських бляхах. От там є більша проблема. Ну, там прописано в законі так, що воно буде виписуватись все-таки на ту людину, яка перетинала кордон. При перетині кордону власнику автомобілю і буде, скажімо, запропоновано сплатити цей штраф. А якщо людина вже перетнула кордон до того, коли прийшов цей штраф з цієї бази даних про адміністративні правопорушення, тоді при перетині в'їзді знову в Україну, можливо, навіть буде, що заборонять в'їзд в Україну за несплачені штрафи за паркування. Проблема якраз патрульного поліцейського, що йому треба стояти біля автомобіля, поки він не прийде. Тобто я, коли бачу, що стоїть патрульний поліцейський, визиваю таксі, їду додому, приїжджаю на другий день, забираю автомобіль і кажу, що це не я, це моя близька людина, я по Конституції України маю право не давати показів. Я бачу, що він неправильно припаркований, і я прийшов для того, щоб забрати його звідси і таким чином, щоб вже не було припаркованої машини, яка перешкоджає дорожньому руху. От і так. Але насправді давним-давно треба було з цим боротись. В країнах Європи, де парковка коштує там біля 5 євро, я його шукаю, цей паркомат, сам. Не парковщик приходить і каже сплатіть, а я його шукаю сам, тому що знаю, що достатньо відеофіксації для того, щоб... А тоді і фірма, яка займається паркуванням, по камерах дивиться, де не заплачено на їхній парковці, але не заплатив водій, і тут же приїжджає евакуатор, забирає машину, і це там виливається в 300-400 євро. Тому я сам ходжу особисто, шукаю, де плачу, беру корішок квитанції, ставлю собі на панель або за щітку, якщо хороша погода, і нічого в цьому такого, скажімо, складного немає. Ну, тож ми почули і про закордонний досвід, і про труднощі і лайфхаки, такі як з нинішнім законодавством можна не платити штраф, коли неправильно припаркувався. Тому що просто відійти від своєї машини, якщо неправильно припаркована, не підходити. Насправді, чи діє такий лайфхак, і як ви можете таки притягнути порушника до відповідальності сьогодні, який неправильно припаркувався? Ну, дійсно є проблема в тому плані, якщо інспектором чи поліцейським не зафіксовано, хто саме здійснив зупинку чи стоянку в цьому місці, а прийшов інший водій чи там власник, чи кому власник доручив керувати автомобілем, і він усуває дане правопорушення, дійсно тоді не можна встановити, хто ж таки здійснив зупинку чи стоянку, порушив. На даний момент ця прогалина є в законодавстві, і дійсно, що можна уникнути так відповідальності. Ну, але нові зміни десь врегульовують цей механізм, але давайте розпочнімо з штрафів. Ви говорили про 255 гривень, так, і була ще інша сума, коли треба евакуатором забирати так автомобіль. Зараз чи щось зміниться, якщо ми говоримо про суми штрафів? Новим законом сум штрафів ніяких не змінюється. Я ще забув згадати за те, що в нас, якщо зупиниться на місці для інвалідів, штраф то в такому плані буде складати від 1020 до 1700 гривень. Дуже відбулися зміни, збільшення суттєво. Це так і залишилося. В новому законі тільки буде штраф, бо там появиться знову відповідальність за те, що ви не проплатили парковку на платній парковці в паркоматі. В такому разі водій буде сплачувати в 20-кратному розмірі від вартості суми на даній парковці. У нас є невеличка від інформації, щоб ми так зрозуміли, про що йдеться. Давайте подивимося. Тобто, якщо він стоїть на платній парковці, але не заплатив. Так. Тобто, скажімо,
7 гривень, наприклад, би коштували. Так, ми тут бачимо, що ми помножили на 7, якщо 7 гривень коштує, 7 на 20, і 140 гривень так треба буде заплатити. Також щодо того, якщо ми швидше заплатимо, то на 50% дешевше також. Знову так, ж таки, але це, знову ж таки, цими змінами в нас просто вносяться зміни, коли поліцейський винесе, чи там не тільки поліцейський, інспектор з паркування, забігаю наперед, винесе постанову, якщо на протязі 10 банківських днів власник сплатить даний штраф, чи водій там сплатить даний штраф, то таку суму нам потрібно заплатити половину від вартості штрафу, і вона вважається виконаною. Про інспекторів з паркування. Це люди, які будуть вам або допомагати, або робити якусь іншу роботу. Тут так дуже важливо, що це за посадові особи, напевно, скажімо так. Це особи, які органи місцевого самоврядування можуть зробити собі інспекторів з паркування, які будуть мати право виносити ті ж самі постанови, що поліцейські, за порушення правил зупинки, стоянки і паркування, і так само будуть мати можливість евакуйовувати транспортні засоби. Тобто вони будуть при управліннях? При органах місцевого самоврядування вони створені. Тобто тут збільшуються повноваження органів місцевого самоврядування, що вони мають право зробити, чи там в муніципальній поліції таку посадову особу, як інспектор з паркування, і тоді він буде мати повноваження без працівників поліції виносити такі ж самі постанови за порушення правил паркування і, коли автомобіль суттєво перешкоджає дорожньому руху, евакуйовувати його на арешт-майданчик. Тут, власне, забігаємо знову ж таки наперед. Можна буде зателефонувати або до вас, або до цих інспекторів, тобто, напевно, гарячу лінію міської ради, якщо ми в Тернополі, чи саме до них телефонувати, коли особисто я бачу порушення, і мені автомобіль певного водія заважає заїхати в двір. Звісно, це ж можна і зателефонувати в поліцію, і зателефонувати. І у вас також буде внутрішня комунікація, тобто, що ви можете. У нас кожен поліцейський, який має повноваження складати адміністративні матеріали, які виїжджають на виклики, ці поліцейські зможуть виписувати дані постанови, чи там в тих випадках, яких можна евакуйовувати дані транспортні засоби. Тобто десь тут вони будуть дублювати допомагати і займатися. Органи місцевого самоврядування, будуть впорядковувати свої місця для паркування, слідкувати за парковками, бо це також належить до їхньої компетенції. Як облагороджене місто, так? Так, навіть створювати місця для паркування транспортних засобів, це теж є певні методи, щоб їх раніше створити, щоб мали де люди зупинитися. А давайте спочатку про створення. Ми запитали одного з депутатів Тернопільської міської ради, чи, на його думку, достатньо у Тернополі паркомісць, чи вони збираються в зв'язку з новим і законодавством, і так з розширенням функцій Тернопільської міської ради, якщо саме про Тернопіль ми говоримо, запроваджувати додаткові, вибудовувати, так, чи, можливо, йшлося і про підземні парковки, що вони збираються робити з напливом машин у Тернополі. В Тернополі більше 10 платних місць для паркування транспортних засобів, але насправді тернополянам не вистачає такої кількості. Відповідно, люди заїжджають в двори, блокують проїзди. І та ініціатива, яка зараз буде змінювати ці всі речі, вона дуже хороша. Але тут варто ще підняти питання про взагалі тримання транспортних засобів в спальних районах. На жаль, в Тернополі є така тенденція, що стоянки, повноцінні стоянки, які були під охороною, які створювала колись міська влада, вони забудовуються. Відповідно, мешканці переставляють свої автомобілі в двори, ставлять їх на зелені зони, потім сусіди вимушені викликати поліцію. То є бардак, то не є правильно. І на минулій сесії було моє депутатський запит, підтриманий колегами, відносно збільшення кількості для паркування в нічний час транспортних засобів у спальних районах. Тобто ми дали вказівку управлінню транспорту розробити план паркування по місту Тернополю і передбачити нові повноцінні місця для паркування і стоянки машин, де вони будуть, чи вони будуть на краю проїжджої частини відділені певною розміткою, чи вони будуть в форматі екопарковки між деревами. Насправді це вже повинні чиновники міської ради підшукати і облаштувати для тернополян такі місця, на яких вони зможуть згідно закону і безпечно свої транспортні засоби залишати на ніч або для якогось короткотермінового чи довготермінового стояння. Ну,
власне, з синхрону депутата міської ради, у мене знову виникло до вас запитання, але ми до цього повернемося пізніше, тому що ми зверталися до Тернопільської міської ради з приводу інспекторів з патрулювання, і зараз ведеться мова про те, якому управлінні вони будуть підпорядковані і скільки таких штатних одиниць буде, але для порівняння хочемо сказати інформацію, яку вже знаємо, що у Полтаві таких інспекторів буде троє. Тобто достатньо чи недостатньо, чи приблизно на таку кількість можемо орієнтуватися в Тернополі, побачимо згодом. Але так, щодо Тернополя, якщо ми розуміємо, що тут є проблема, будуть вирішувати інспектори, допомагає патрульна поліція, що буде в районах та районних центрах, в центрах громади. Ми бачимо, хочу, щоб глянули, це Бережани, так? Здавалось би, що лише в Тернополі немає де запаркуватися, і люди паркуються з порушеннями, але і в Бережанах, також в Озерній ми знайшли порушення. Це фотографії з мережі, також неправильно паркуються. Можливо, не тому, що немає де стати, а тому, що, як кажете ви, що культура, хочуть швидше добратися до свого місця призначення. Чи передбачено, власне, Озерна, так? Здавалось би, чи має місцевий бюджет гроші, щоб інспектора з патрулювання ще взяти на роботу? З паркування взяти на роботу, чи в районному центрі? Чи тут будете також і ви допомагати, тому що ви патрулюєте також і в районних центрах? Ми патрулюємо, ми також будемо виявляти правопорушення з правил зупинки стоянки. Але щодо ведення іншими органами місцевого самоврядування, це вже залежить від їхньої компетенції, не знаю, бажання, як вони мають їх впроваджувати, чи вони будуть створювати ці одиниці інспекторів з паркування, чи не будуть створювати. Ну, власне, якщо така ситуація, і хтось відреагує в районі, то в першу чергу тоді виїжджає, напевно, управління патрульної поліції чи ГУНП, так, в районі. Хто обслуговує дану ділянку дороги, вийде все одно. Тобто, можливо, власними силами можуть впоратися. Так. Тобто, інспектори – це, напевно, більше про обласні центри зараз. Я думаю, що так. Так, говорили ми про паркування у дворах будинків. Чи в новому законодавстві є тут якісь зміни? Тому що завжди немає де припаркуватися і завжди проблеми є у прибудинкових територіях. Якщо так, хто тут відповідальний і чи часто трапляються порушення? Тому що ми знаємо, що і не можна заїжджати на тротуар, що має бути певне місце для пішоходів. Ну, бачите, прибудинкові території – це є окреме явище. Якщо взяти тротуар в дворі будинку, це не зовсім тротуар, тому що тротуар, згідно правил дорожнього руху, він має прилягати до проїзної частини дороги. А в дворі будинку це не зовсім проїзна частина дороги. І це, як на мене, це вже залежить більше від жителів, тому що фактично в дворі будинку паркується виключно переважна більшість, але це жителі цього ж самого будинку. І знову ж таки я повторюся за культуру водіїв. Поки в нас не появиться водія культура, щоб він міг за 50 метрів зупинитися правильно і пройтися їх. А в нас водії не хочуть, нас хочуть зупинитися там, де їм потрібно вже і негайно. Що з відеофіксацією? Тому що зараз так не обов'язково дочекатися вам водія, щоб виписати так, йому штраф. Ну, якщо він запрацює в такому ракурсі, як він зараз є, там є певні технічні ще проблеми щодо цих постанов, тому що, знову ж таки, власник чи водій, він буде мати змогу зайти в інтернет-ресурс і побачити фото чи відео свого порушення автомобіля. Це буде якесь інтернет-посилання. Я не готовий зараз вже сказати. Тут якась система, напевно, буде спеціальна. Так, система буде спеціальна, де кожен водій зможе подивитися і побачити своє порушення, як він зупинив. Патрульному буде достатньо зробити фотофіксацію з двох різних ракурсів або відеофіксацію. Тоді перевірити по базах, встановити власника, чи це фізична чи юридична особа. Якщо це юридична особа, значить директор даного підприємства буде нести відповідальність, це прописано в кодексі. Виносить постанову, залишає її під щіткою автомобіля. І, відповідно, копія також теї буде постанови направлятися за адресою. Якщо це місце проживання правопорушника. Якщо це фізична особа?
Також за адресою місця проживання, яка є в наших базах. Так. Тобто, хто би не був за кермом, відповідати буде власник. Також стосовно автомобілів з іноземною реєстрацією, якщо їхня реєстрація не передбачена чинними законодавством на Україні, відповідальність буде нести водій, який ввіз даний автомобіль на Україну. Тобто, якщо це віз українець, значить прикордонна служба дасть нам дані, хто віз, значить буде відповідати наш громадянин. Якщо це іноземець, відповідно, тоді буде постанова виноситися стосовно іноземця, вона буде відправлятися на прикордонну службу, і при перетині кордону з іноземця будуть стягуватися плата за дане правопорушення. Тобто у вас є ці всі бази, і ви без проблем внесете, хто би не був за кермом, є власник, платить штраф, ваша відповідальність. Ну, власне, нещодавно трапилася ситуація, коли наш проїзд з телерадіокомпанії загородив автомобіль, ми викликали патрульних. Як вони реагували, давайте подивимося і проаналізуємо, що буде, якщо така ситуація трапиться після 27 вересня. Давайте. А можете не сказати? Мене знімати. Прошу. Ви власник авто? Ні, не власник. А хто може? Ви приїхали по авто, так? Так, я приїхав, тому що вона поламалася. Машина авто поламалась. На якій підставі будете забирати авто? На такій підставі, що що я водій. Чий водій? Можете представити? Тараса Демкова. А що за авто? Ну, електроніка. Машина стара вже. Ну, і що вона тут робить? Розвертався. Просто задом здав, і вона заглох. А знак водій бачив? Так, я розумію, а розвернутись можна? То ви розверталися так, чи? Так. Було встановлено власника, зв'язалася з власником, власник повідомив, що не він заїжджав, що це заїжджала інша особа, а саме його водій. Після чого з нами зв'язався вже безпосередньо сам водій, сказав, що по цьому порушенню, що він просто там автомобіль залишив, оскільки автомобіль зламався. І він, коли розвертався, автомобіль зламався, заглох. Приїхав власник, відбуксирував автомобіль, але так як він заїхав в зону дії дорожнього знаку 3.1, рух заборонено, на даного водія була винесена постанова за частиною 1 статті 122, яка передбачає штраф у розмірі 255 гривень. От, власне, ми почули, що постанова і штраф винесена на водія, тепер за це буде відповідати власник. Власник. Не потрібно буде чекати, поки взнавати, хто підійде до даного автомобіля, можна буде виписати постанову і, крім цього, евакуювати даний транспортний засіб, бо, згідно відео, дивлюся, він суттєво перешкоджав дорожньому руху, загородив дорогу проїзду іншому транспортному засобу. Я вам скажу, що дуже часто, з власного прикладу, тому що це наш двір, є машини, які загороджують нам проїзд, ми не можемо виїхати на зйомку, так? Але це єдиний широкий в'їзд, куди може заїхати пожежна машина чи таке інше. Тобто це вважається суттєвим. Так, це вважається суттєве перешкоджання дорожньому руху, тому що він заборонив подальший рух інших транспортних засобів на дану ділянку. Дуже важливо. Ми знаємо, що згідно нових правил, суттєве і несуттєве вже не буде визначати патрульний, а є певні правила, де йому буде простіше зорієнтуватися, коли викликати евакуатор. Так, є певний перелік, там, де вже детально сформовано, що таке суттєве перешкоджання дорожнього руху. Тобто, якщо взяти в загальному зараз, щоб так водії зрозуміли, що таке суттєве перешкоджання дорожньому руху, це практично порушення всіх правил зупинки і стоянки, що зараз діють на даний час згідно правил дорожнього руху України. Тобто, власне, якщо проаналізувати в загальному всі нововведення, це в першу чергу сума штрафів не зростає, але відповідати буде не водій, а власник автомобіля. І, в принципі, не потрібно вам чекати, коли прийде водій, ви все фотографуєте, і це буде фото-відеодоказ того, що водій порушив і, власне, має відповідати. Так. Тобто, в принципі, втікти, сказати, що не моя, не знаю, не чув, поїхати на таксі, як зараз сказав пан Ігор, не можна буде. Воно все прописано настільки чітко, що навіть якщо з'явиться водій, буде постанова винесена на власника, а з'явиться водій і скаже, що це я керував даним транспортним засобом, то тільки після того, як даний водій оплатить штраф, на власника можна цю постанову скасувати, а винести цю постанову на водія.
Тобто все прописано і уникнути відповідальності. Тобто таке сказати, що їхав, хтось там їхав, я не знаю хто, такий варіант зараз вже не пройде. Ну, подивимося, як буде працювати саме фото-відеореєстрація, тому що найцікавіше, так, як можна буде без патрульного, без співпраці вашої співрозмови з порушником визначити, підписати там документи, зрозуміти, хто за що відповідає. Тому дуже чекаємо 27 вересня і ну, сподіваємося, що такі нові правила, в принципі, десь допоможуть нам і додадуть культури паркування усім водіям Тернополя та нашої області. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі, але принагідно хочу нагадати, що вже 21 вересня цієї п'ятниці у прямому ефірі каналу ТТБ знову нова серія звітів наживо. Звітувати про медицину буде начальник охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації Володимир Богайчук. Отож, телефонуйте 21 вересня о 19:20 на каналі ТТБ. На все добре.